19 година, час новин у студії Наталія Кулик. Вітаю. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Три версії нападу на журналіста Вадима Комарова відпрацьовують правоохоронці Черкас. Поліція знайшла свідків події. Свідки у даному кримінальному провадженні є, вони допитані, однак говорити про їхні покази я не маю права, оскільки є таємниця досудового розслідування. У Черкасах по вулиці Чигиринській ремонтують колектор. Завершити мають цього літа. Міняли старі труби бетонні на нові пластмасові, так само реконструювали колодязі. На Черкащині загострилася потреба реєстрації пасік через випадки загибелі бджіл. Коли пройде потрава і дійде діло до суду, то дуже важко без документації, без оцих документів доказувати потім щось в суді. Три версії нападу на журналіста Вадима Комарова відпрацьовують працівники правоохоронних органів Черкас. Про це журналістам Суспільного повідомив прокурор Черкаської місцевої прокуратури Юрій Рудик. Також, додав він, поліція знайшла свідків події. Черкаським відділом поліції Головного управління національної поліції в Черкаській області проводиться досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом замаху на вбивство відеоблогера, головного редактора та засновника газети «Черкаські відгуки» Вадима Комарова, 61-го року народження. На даний час є ряд версій, які відпрацьовуються слідством, однак говорити про них я не можу, оскільки є таємниця досудового розслідування. Свідки у даному кримінальному провадженні є, вони допитані, однак говорити про їхні покази я не маю права, оскільки є таємниця досудового розслідування. Нагадаємо, 4 травня у Черкасах близько 9 години невідомі побили черкаського журналіста Вадима Комарова. Його ушпиталили з відкритою черепно-мозговою травмою. Нині Вадим Комаров перебуває у стабільно тяжкому стані. Поліція розшукує нападників. Кримінальне провадження за фактом нападу на Вадима Комарова розслідують як замах на умисне вбивство. У Черкасах по вулиці Чигиринській ремонтують колектор. Система водопроводу протяжністю 3600 метрів транспортує 70% каналізаційних стоків міста, повідомляє Сергій Гапич, начальник виробничо-технічного відділу підприємства «Черкасводоканал». Додає, ремонтувати колектор розпочали 2 роки тому і мають завершити цього літа. Як тривають роботи нині, розповість Тетяна Недбайло. Землю вивозять після доступу до колектора. Робітники працюють на глибині 6 метрів. Замінивши труби і реконструювавши колодязь, об'єкт засиплюють річковим піском та очищеним ґрунтом. Та лінія у нас вже все нова, перейшли тепер на цей відрізок. Заміняли старі труби бетонні на нові пластмасові, так само реконструювали колодязі. Важка робота, але людям треба таку роботу. Розкопують лопатами, аби не пошкодити комунікації, розповідає бригадир Володимир Дудник. Тут шукаємо інші комунікації, щоб не порвати екскаватором. Тобто треба працювати руками. Це газ йде, там вода йде. Зі слів виконроба Максима Гудименка, каналізаційні труби замінюють методом санації. Тобто новий трубопровід прокладають всередині існуючого без демонтажу чи розкриття. Прочищається колектор за допомогою гідродинамічної чистки. І далі вже всередину санується поліетиленова труба. Ремонтують об'єкт півсотні працівників підрядної організації. Із труднощів – це гідродинамічна чистка. Оскільки колектор аварійний, він дуже засмічений. До 80% є засміченість місцями. Ще із труднощів – це високий рівень ґрунтових вод. На ремонт каналізаційної мережі спрямували 119 мільйонів гривень, повідомляє Сергій Гапич, начальник виробничо-технічного відділу підприємства «Черкасводоканал». Ці кошти отримали від Міжнародного банку реконструкції і розвитку. На сьогоднішній день зроблено десь більше 1600 метрів, майже 50% робіт. Кошти залучалися від Міжнародного банку реконструкції і розвитку, була проведена тендерна закупівля, це відповідно до вимог Світового банку, і розроблена проєктна кошторисна документація, вірніше тендерна документація. На сьогоднішній день освоєно більше 54 мільйонів гривень.
До 19 червня, поки триватиме ремонт колектора, черкаські тролейбуси не їздитимуть до площі 700-річчя та в район Дніпровський. Електротранспорт курсуватиме тільки до вантажного порту. Тетяна Недбайло, Федір Коцаба. Новини. 341 пасіка зареєстрована на Черкащині цього року. Процедура була передбачена законом України про бджільництво для тих, хто займається розведенням бджіл та реалізацією продуктів бджільництва. Зі слів начальника управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Держпродспоживслужби області Юрія Кваса, нині потреба реєстрації загострилася через випадки загибелі бджіл. Про те, як черкаські пасічники реєструють свої пасіки та що їх стримує, розповість Тетяна Рева. Ігор Висоцький – пасічник у п'ятому поколінні. Бджільництвом займається 30 років. У лісі неподалік села Білозір'я він має свою пасіку. Чоловік облаштував пересувний касетний павільйон. Там бджоли не лише несуть мед, а й оздоровлюють людей. В цьому автобусі поміщається 64 бджолосім'ї. Система касетна, рамки рутовські на 230 мм. Люди можуть оздоровлюватись, відновлювати свої біополе, відновлювати втрачені функції. Свою пасіку Ігор Висоцький зареєстрував. Чоловік говорить, аби продавати мед за кордон, паспорт пасіки потрібен обов'язково. Був на зустрічі з японцями, імпортерами українського меду. Вони кажуть, що наш споживач вимагає інформацію про пасічника, хто, яка пасіка, де знаходиться, де кочує, тому і потрібна реєстрація. Коли я продаю свій мед в розницю, ніхто не питає, тому що я вже там 8 років торгую на одному місці, виїжджаю на стихійний ринок. Люди вже знають, що мед натуральний, пасіка натуральна, пасічник натуральний. Ігор Висоцький каже, багато хто з його знайомих пасічників проти реєстрації. Я таке запитання задав своїм колегам, чи потрібно. Ви знаєте, люди більшості своїй проти реєстрації. Чому? А чому? Тому що бояться, що обкладуть податками. Це саме перше. По-друге, бояться, що втратять субсидії, всякі пільги, заставлять платити єдиний соціальний внесок. Черкащанка Надія Горідько також має свою пасіку. Жінка говорить, реєструвати її потрібно хоча б для того, щоб в разі загибелі бджіл отримати за них компенсацію. Часи міняються, і коли тоді просто пасіку люди реєстрували, хто реєстрував, хто не реєстрував, то зараз зовсім інша ситуація. По-перше, оці всі випадки з потравами. Якщо людина не має паспорта, переїхала десь на кочівлю, не зареєструвалася там у сільській раді, і коли пройде потрава і дійде діло до суду, то дуже важко без документації, без оцих документів доказувати потім щось в суді. Зі слів начальника управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби області Юрія Кваса, на Черкащині зареєстрована 1861 пасіка. А якщо, наприклад, йде виробництво продукції, тобто йде реалізація продукції, в цьому випадку реєстрація обов'язкова. Щоб зареєструвати пасіку, пасічнику необхідно звернутися до районного чи міського управління Держпродспоживслужби. Реєстрація проводиться в органах Держпродспоживслужби. Відповідно, людина повинна звернутися до органу Держпродспоживслужби, де заповнить заявку. Відповідно, до 15 днів дається на реєстрацію, і через 5 днів, якщо реєстрація проведена, і дають інформацію про те, що вона зареєстрована в цьому. Але ще обов'язковим є видача ветеринарно-санітарного паспорта на пасіку. Тетяна Рева, Олег Кураш, новини. Війна та перемога очима союзників. Виставка в газет із такою назвою відкрилася сьогодні у Черкаському обласному краєзнавчому музеї. Зі слів Дениса Кулика, завідувача сектору військової історії, 5 американських і 3 британські друковані видання 40-х-50-х років минулого століття у 2009 році передав музею відвідувач зі Сполучених Штатів Америки Марвін Кембл. Видання тоді включили до загальної експозиції про Другу світову війну. Цьогоріч окремою виставкою газети експонують уперше. Побачити їх можна буде до 18 травня.
Раніше ми в основному показували матеріали, експонати, які стосувалися наших земляків, які, ну, власне, більш такий традиційний вигляд на війну з нашого боку, з боку Радянського Союзу. Все ж таки ці газети не зв'язані напряму з краєзнавством, все ж таки музейно краєзнавчі. Ми, як правило, показуємо, робимо акцент на наших земляках, учасників подій війни. А ці газети трохи не вписувалися в цей краєзнавчий аспект. Є така газета, яка називається «Британський союзник». Це газета, яка видавалась Міністерством інформації Великобританії в 1942-1950 роках спеціально для СРСР. Вона видавалась російською мовою. Зміст цієї газети – це в основному події з фронтів, бойові дії на фронтах Другої світової війни. Також дуже багато інформації про політику Великобританії та країн Британської співдружності, про економіку, культуру Великобританії, спорт Великобританії. Також у нас є дуже рідкісні, унікальні експонати. Це номери газети Newton Daily News. Це передова сторінка цієї газети. Тут є заголовок: 500 тисяч німецьких військовополонених взяті за 10 днів американськими військами в ході боїв. Також тут є цікаві фотографії. Ось, наприклад, фотографія, яка називається «Перше фото німецької бомби В-2». Конкурс патріотичної пісні до Дня пам'яті і примирення організували сьогодні у Черкаській школі-інтернаті номер 14. Зі слів директорки закладу Людмили Шарапи, учасники – це учні 1-9 класів. Докладніше у сюжеті Ольги Котляр. До свого виступу готується учениця 8 класу Надія Лихолай. Разом із однокласницями дівчина виконуватиме пісню «Присягу двічі не дають». Про те, як оці всі бійці, вони хочуть повернутися, вони хочуть обійняти свою рідню, але кажуть, моліться за мене, щоб я повернувся. Свій виступ, каже Надія, присвячує своїм прадідусям. Обоє брали участь у Другій світовій. Одного я бачила, і мені розказували, що він підірвав 2 потяги, і буквально в 2014 році він помер. Це виходить дідусь моєї мами. Старшокласник Борислав Чернець сьогодні у військовому однострої. Його виступ – це частина театралізованої постановки. Ми підготували флешмоб, щоб показати дії військові тих 45-х років, щоб показати трагічні долі мам, яких сини погибали. І в цьому флешмобі я солдатом. Першими до виступу запрошують першокласників. Зараз хочу найбільше в світі миру і тепла, почути думку світлу і пророчу, щоб ця війна далеко відійшла. Зі слів директорки закладу Людмили Шарапи, такий конкурс у школі організовують вдруге. Це один із етапів національно-патріотичного виховання. Сьогодні беруть участь дітки із 1-9 клас. По паралелях, кожна паралель готувала якусь пісню про рідну Україну, про те, що саме діти хочуть мира, хочуть дружби. До участі у заході запросили учасників операції Об'єднаних сил та волонтерів. Андрій Курченко служив в лавах радянської армії. У 2014 році відправився на Схід. Ми пам'ятали і будемо пам'ятати про війну, про загиблих героїв, про те, що дякуючи їхнім життям, їхнім здоров'ям, ми зараз можемо тут вільно розмовляти своєю українською мовою, а не німецькою, та, і не російською. Це наша така базова школа, завдяки якій, можна сказати, ми дуже часто і густо підтримуємо наших військових на передовій. З великою душою, з великим серцем, яка намагається зробити все для того, щоб Україна була могучою, сильною, цвітущою. Для військових діти приготували власноруч зроблені подарунки. Завершать конкурс спілкуванням за кашею. Для дітей патріотичне виховання потрібно, ну, це взагалі потрібно для нашої країни, для нашої нації, для нашого спільного майбутнього. Тому що чим більше будуть діти любити Україну і в цьому напрямку рухатись, тим менше буде таких конфліктів, як на Сході. Ольга Котляр, Сергій Єфімов, новини.
Нову зброю спортсменці із Черкас Софії Новіцькій допомогли придбати підписники. Все розпочалося із того, що 2 роки тому на своїй сторінці у Фейсбуці дівчина опублікувала пост про збір коштів для придбання луку, оскільки попередній зносився. Необхідну суму вдалося назбирати за півроку. Цьогоріч майстер спорту і кандидатка у національну збірну України вирішила знову звернутися до друзів, аби ті допомогли із купівлею руків'я. На тренуванні із оновленим інвентарем побувала моя колега. Лук з силою натягу у 16 кілограмів, що тримає білявка у руках, обійшовся у 2000 євро. 2 роки тому частину коштів Софії допомогли зібрати небайдужі. Дуже багато людей відгукнулося, і тоді я змогла придбати плечі ці і приціл. На той момент в мене вийшло зібрати 30 тисяч гривень. Цьогоріч дівчина знову звернулася по допомогу до друзів, опублікувала пост у соцмережі про збір коштів для придбання руків'я, оскільки попередній секційний інвентар був нижчого рівня. Цей раз, можливо, просто того, що мене вже знають про мене, про мої досягнення, або ну просто того, що сума була не така велика, як той раз, то я зібрала це менше, ніж за півгодини. Рекорд дівчини зі стрільби на 70 метрів – 324. Каже, із новою зброєю цей результат планує збільшити. Ну, це вже зброя високого рівня, вважається. Тобто, вже на рівні збірної України, на рівні міжнародних змагань. Тут у нас є 40. Всі інші 9 і 1-8. Ну, як для контрольної, якщо, наприклад, врахувати тільки 6 стріл, то це досить непоганий результат. Зараз дівчина готується до першого етапу Кубку України, що відбудеться з 11 до 14 червня. Ольга Котляр, Олег Кураш, новини. На цю мить у мене все. Більше новин о 20:30, а також на наших сторінках у Фейсбуці та на офіційному сайті. Гарного вечора.